Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі Hubwood News. Програма обміну Trade-in. Отримайте нову, блискучу іграшку замість іржавої залізяки. В принципі, тут більшість танків і ржаві залізяки в цій грі. Але в загальному у нас є Trade-in. Завершився аукціон, ми злили дуже багато золота, тому що із 5 лотів було 4 за золото. І тепер Wargaming хоче вимити ще у нас за золото техніку по обміну Trade-in. І відповідно, програма обміну повертається та не прогавте можливість позбутися набридлих машин, отримати нові та заощадити купу золота. Ми вже заощадили та багато злили. Швидкісні, легкі танки, універсальні середні, різні важкі танки та ПТСАУ можуть стати вашими в обміні на преміум техніку з гаража. Оновіть свою колекцію з 29 січня до 8 лютого. І відповідно, друзі, є програма обміну «Доступна техніка». Пояснюю, хто ще не розуміє, що це таке, розповідаю. Наприклад, у вас на складі завалявся Льове. Тепер ви зможете отримати танк і обрати якийсь із цього списку. Це все можна зробити буде в ангарі та подивитися, що в загальному там таке. Відповідно, що ви можете ось такі танки взяти, як ВЗ-111 або Альпін Тігр. Брати його не потрібно, тому що він є в боновому магазині. І-6 також не потрібно брати, тому що аналог його є І-6 чорний також в ангарі в боновому магазині. М4 також є в боновому магазині, Ліберті, мабуть, чи щось таке. Я б на вашому місці взяв би, наприклад, об'єкт 703, ВК-168, Бізончика, Сомуа, СТРВ-шечку можна взяти, Т-77 можна взяти. Загальному давайте пройдемося зараз, як цей трейд-ін працює. Наприклад, ви взяли ось такий танк, Льову здаєте, 703-го хочете отримати. Вам потрібно буде доплатити всього 4700 золота. Ну не халява? Ніби і халява, а ніби і ні. Потрібно вкладатися. Не знаєш, як отримати Prime Gaming? Ти можеш отримати його у нас. Тобі просто потрібно буде зайти за посиланням в телеграм-канал, написати нам, і ми тобі дамо ключі доступу до Prime Gaming. Там ти зможеш отримати ось такі цікаві 3D-колі, це образ екіпажу «Цей собака», деколь «Стежте за руками», медаль «З усіх ніг». Також ви зможете отримати 3D-колі «Стежте за руками», три високі ставки та «Цей собака». І відповідно, один день танкового преміум-аккаунту, 5 бойових завдань на X5 досвіду за перемогу. І найголовніші нагороди – це вибирайте нагороди по смаку. Це Каливан, Центуріон МК5/1 РАК, Канон Ягер Пазер 105 і Су-122-44. Ви бачите тут знижечки 15%, і це дуже файно. Після того, як ви придбаєте Prime Gaming, ви зможете отримати знижку за реальну валюту в 15%. Тобто, якщо він коштує, наприклад, 1000 гривень, ви зможете зекономити 150 гривень, якщо це буде продаватися за реальну валюту. Відповідно, що ще ви зможете отримати 5 пудингів з чаю, і тут є завдання. Також наголошую, що в загальному ви зараз у нас можете отримати всі три набори. Ці три набори нам дають великий буст. І в трьох наборах ми зможемо отримати 50-й набір, 51-й набір та 52-й набір. Поки є в наявності, залітай в опис та придбай для себе трішечки розваг. Отже, по списку зараз ви на екранах у себе можете бачити по відео, що тут у нас є, які танки. Тому що в загальному я можу розповісти вам, що тут багато танків, які є в боновому магазині. От, наприклад, якщо взяти ВЗ-121FT, дуже хороша ПТСАУ, має бронювання, має швидкість та хорошу гармату з 440 альфою та перезаряджанням в районі 7 секунд. Це дуже круто, класно, але потрібно грати на ній від дистанції та від куща. Відповідно, що можна на ній пушити, але не забувайте, що проти 9-х рівнів ви не пропушите. Відповідно, є ще ХСОР-1008, також барабанний танк, хороший, може реалізувати себе на 1200 з барабану за якихось 46 секунд. Перезаряджання 40, розрядження барабана 6 секунд і все. Поїхали далі. Відповідно, що тут ще є Т-26Е5, СТГ, той самий гвардієць. До речі, нагадую, якщо у вас є гвардієць, ви можете написати в техпідтримку для того, щоб змінити той радянський стиль на звичайний танк. На СТГ вам його замінять. Але повідомляю, що статистика буде геть злита повністю і буде залитий вам новенький танчик і буде у вас 0 боїв. Тобто ви зможете отримати шанс підняти свою статистику ліпше на СТГ та показати свій скіл. Також є Крайслери різні, до речі, непогані машинки. Катав я на Крайслері GF, він набагато ліпший, ніж Крайслер К, якщо не помиляюся містами. Також варті уваги ці два танки, але вони також є в боновому магазині. КВ-5 – легендарний танк, на якому можна нагибати, але дві сіськи нам нічого не дадуть. Якщо у вас небагато золота, ви відповідно можете взяти за 1100 золота в обміннику за Лева.
Багато танків є цікавих, тому є і ЛТ, до речі, ХВК також, і LC Even 90 дуже круті танки, також Т-26, Е-4 ви можете обрати. Відповідно, що у нас можна отримати нові танки, які Wargaming додав. Це Бізон Т-45, це XOR 1008, 122 ТМ та Об'єкт 703. Про них ми і говорили з вами. Також ви можете, ось, наприклад, придбати Льову за 0, звичайної вартості 0, в обмін на Дікер Макс за 0. Дуже цікаво. Говорять нам про те, що ми можемо злити якийсь танчик і отримати щось за 0, але нічого я так і не зрозумів. Давайте перейдемо, наприклад, ми хочемо здати танк, ну, якийсь із бонового магазина, візьмемо із 6 чорний. Він багато не коштує, але в загальному, якщо обрати якийсь танк, наприклад, Бізонте, то вам потрібно доплатити буде 4900. Це дуже круто та файно, тому що ми можемо отримати той танк, який буде нагибати, і в загальному фармити. І 6 чорний – це у нас танк, який не потрапляє до 10-х рівнів, він льготний, але все-таки йому не вистачає пробиття, де й в загальному КВНів. Велика башня, в яку пробивають в командирській башні, пробивають його в маску бронепідколами, ну і в загальному на ньому тільки можна танкувати ВЛД, і то не завжди. А от Бізонте є КВН, є барабан на 3 снаряди, є бронювання в башні, захист від кумулів, і в загальному танчик файний, я на ньому катався. Якщо ще взяти, до прикладу, якийсь танк, який у вас є в ангарі, наприклад, ВК-168, там, якщо не помиляюсь, її можна було отримати за реферальну програму. Беремо її, наприклад, цю ВК-шку, і хочемо ми отримати, ну, я не знаю, давайте також Бізонте. Нам потрібно буде доплатити 5050, тобто ВК-шка трішечки дешевша. Найвигідніший лот, який можна здати, це Лева. Давайте візьмемо найвигідніший лот. Це у нас буде, та що ж це таке? Ага, а тут у нас уже його немає. Ми, типу, його отримали. ВКшка, ВКшка і так далі. Добре, я думаю, суть обміну ви зрозуміли. Після 6 ТП, до речі, також можна здати. Танк мені не дуже сподобався і в загальному таке собі. Чому в мене той танк не з'явився, я вже зрозумів. І зараз хочу вам показати, наприклад, Т-77. 4800 замінюємо 56 ТП. Ось тут лев, бачите, коли я вибираю тут лева на обмін, він тут не буде з'являтися. І відповідно, що за 4200 можна взяти Т-77. Так, він картонний, барабанний, але все-таки може щось зробити з дистанції. Тому, друзі, всім дуже дякую за перегляд цього відеоролику, я думаю, що він вам сподобався. Не забувайте підписуватися на канал і в загальному протиснути вподобайку і написати коментар, що ти про це думаєш. Всім дуже дякую, до зустрічі в нових відеороликах. Пока-пока.